Вітаю! Сьогодні на уроці ми поговоримо про елементи трикутника – бісектрису, медіану та висоту. Сподіваюсь, ви знаєте дещо про ці відрізки, але на всяк випадок нагадаємо відповідні означення. Відрізок, який сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони, бачимо, що ця точка ділить сторону BC навпіл, відрізок називають медіаною трикутника. Бісектриса трикутника визначається інакше. Вона ділить кут трикутника навпіл. Отже, бісектриса трикутника – це такий відрізок, який ділить кут трикутника навпіл. Висота має таку властивість. Висота проведена з вершини трикутника перпендикулярно до протилежної сторони. Медіана, бісектриса і висота – це основні елементи трикутника, основні відрізки, з якими вам доведеться працювати. Здається, що висота, бісектриса і медіана – відрізки дуже прості, поняття надзвичайно зрозумілі. Але це не зовсім так. Розглянемо, скажімо, таку задачу. Дано 5 трикутників, і задача полягає лише у тому, щоб указати трикутники, у яких не проведено висоту. Власне, треба з'ясувати, де у цих трикутників є висота, а де нема. Здається, що всюди є прямі кути, а отже, ніби всюди щось є пов'язано з висотою. Проте це не так. Треба точно користуватися означенням. Отже, висота – це відрізок, який проходить через вершину трикутника, перпендикулярно до протилежної сторони. В цьому трикутнику, в першому, так і є. З вершини перпендикулярно до протилежної сторони. В другому також. Через вершину перпендикулярно до протилежної сторони. Знак перпендикуляру. Як не дивно, в цьому трикутнику теж проведено висоти, тільки ми їх не бачимо. Оцей прямий кут показує, що ми провели висоту з цієї вершини перпендикулярно до цієї сторони, під прямим кутом. Тобто цей відрізок є висотою трикутника. Трикутник в нас прямокутний, а отже сторона в прямокутному трикутнику є і висотою. Більш того, тут проведено навіть ще одну висоту. А саме, оцей відрізок теж є висотою, бо він проходить через вершину перпендикулярно до протилежної сторони, в даному випадку до цієї. Таким чином, у прямокутному трикутнику два катети є висотами цього трикутника. Подивимося на трикутничок Г. В даному випадку висота чи відрізок якийсь перпендикулярний потрапив взагалі за трикутник. Він знаходиться поза трикутником. Проте це висота. Чому? Бо цей відрізок проходить через вершину трикутника перпендикулярно прямій, на якій лежить протилежна сторона. Ми не можемо провести перпендикуляр всередину трикутника, бо тоді не буде прямого кута, а отже висота потрапляє поза трикутником. Така особливість має місце лише у тупокутних трикутників. В даному випадку цей кут, бачите, він більше 90 градусів, він тупий. Таким чином, у тупокутних трикутників висота гарантовано буде потрапляти за цей трикутник. Вона завжди буде знаходитись за цим трикутником. Ну, мова йде про висоту, проведену з гострого кута. Бо якщо ми будемо проводити висоту з вершини тупого кута, то вона гарантовано потрапить всередину трикутника. Перейдемо до останнього малюнку. І це якраз той малюнок, де висоти немає. Хоча є якийсь прямий кут. Згадаємо ще раз, що висота має проходити через вершину трикутника, але має бути перпендикулярна протилежній стороні, а не якийсь новий прямий, яку ми тут намалювали. Тобто висота, проведена з цієї вершини, мала потрапити кудись сюди. Вона мала йти перпендикулярно відповідній стороні, а не якийсь новий прямий. Таким чином висоту не проведено на рисунку D. Медіани, бісектриси і висоти мають багато цікавих властивостей. Сформулюємо основну властивість бісектриси. В даній теоремі сформульована ця властивість. В нас є трикутник ABC, у якому проведено бісектрису кута А. Виявляється, що у такому випадку бісектриса буде ділити сторону, до якої вона проведена, на відрізки, пропорційні бічним сторонам. Виявляється, що відрізок CL буде в стільки разів менше за відрізок LB, оскільки сторона AC менше за сторону AB. Тобто відношення CL поділити на LB завжди буде дорівнювати відношенню прилеглих сторін. B поділити на C.
Ну, звичайно, бісектриса може йти так, що відрізок CL може виявитись більшим за відрізок LB, тоді і сторона B буде більшою за сторону C. Подивимося, як ця основна властивість бісектриси використовується при розв'язанні задач. У даній задачі ми маємо трикутник ABC, у якого проведено бісектрису AL. Крім цього, нам відомі деякі відрізки. А саме, відрізок AC, сторона трикутника, вона дорівнює 14 см. А також нам дали довжини відрізків, на які бісектриса ділить цей трикутник, на які бісектриса ділить протилежну сторону. Відрізок BL дорівнює 3 см, відрізок LC – 7 см. Ставиться питання знайти сторону AB. Скористаємося тільки що сформульованою основною властивістю бісектриси. А саме, згадаємо, що бісектриса AL ділить сторону на відрізки пропорційні бічним сторонам. Це означає, що 3 поділити на 7 в точності дорівнює відрізок AB поділити на відрізок AC. В даному випадку ми підставили відрізки BL, LC і AC. AC дорівнює 14, два даних відрізки 3,7. Ну і з цієї рівності ми легко знаходимо довжину сторони AB. Домножуємо ліву і праву частину на 14. Сторона AB буде дорівнювати 14, помножити на дріб 3/7. Скорочуємо на 7. 14 перетвориться в двійку, 2 помножити на 3 – це 6. Отже, сторона AB дорівнює 6 см. Бісектриси, висоти і медіани мають також і інші властивості. Одна з головних сформульована у наступній теоремі. Медіани трикутника перетинаються в одній точці. Медіани трикутника точкою перетину діляться у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини трикутника. Що це означає? Кожний трикутник має не одну медіану, а 3. У відповідності до вершин, через які проведено медіану. Так от, у будь-якому трикутнику всі 3 медіани обов'язково перетнуться в одній точці. Більш того, ця точка буде ділити кожну з цих медіан у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини трикутника. Тобто, от оцей відрізок, він вдвічі довший, ніж оцей відрізок. Те саме стосується і будь-якої іншої медіани. Скажімо, оцей відрізок вдвічі довший за оцей відрізок, ну і так само і з третьою медіаною. Те, що медіани перетинаються в одній точці, ця властивість, зберігається і для бісектриси і висоти. А саме, бісектриси трикутника також перетинаються в одній точці, і висоти трикутника перетинаються в одній точці. Щоправда, ані бісектриси, ані висоти не мають такої властивості подільності у відношенні 2 до 1, яку мають медіани. Подивимося, як використовується ця теорема при розв'язанні задач. У даній задачі маємо трикутник ABC. Проведено медіану AM, тобто точка M ділить сторону BC на дві рівних частини. І медіану розбито точками X1 і X2 на три маленьких рівних відрізки. Далі через точки B і точку X2 проведено пряму. Пряму BX2. Ця пряма перетинає сторону AC у точці N. Задача полягає у тому, щоб знайти відношення, у якому відношенні точка N ділить сторону AC. Виявляється, для розв'язання цієї задачі варто скористатися властивістю медіан. Справа в тому, що оця точка – це точка перетину всіх медіан трикутника. Ми це знаємо через те, що ця точка ділить проведену медіану у відношенні 2 до 1. Відрізок AX2 удвічі довший за відрізок X2M. Бо тут дві однакові частинки, а отут одна. Отже, оця точка – це точка перетину медіан. Це означає, що відрізок BX2 – це не абиякий відрізок, це насправді теж медіана трикутника, тільки проведена з вершини B. А отже, точка N – це точка, яка є серединою сторони AC, бо BX2 – медіана. Нагадаю, медіана – це відрізок, який сполучає вершину з серединою протилежної сторони. Таким чином, відношення AN до NC – 1 до 1, бо відрізки однакові, а отже, воно дорівнює одиниці. При розв'язанні задач, пов'язаних з медіанами, бісектрисами і висотами,
Дуже важливо знати взаємне розташування цих відрізків у рівнобедреному трикутнику. Справа в тому, що у рівнобедреному трикутнику медіана, бісектриса і висота можуть співпадати, якщо вони проведені з одної вершини, мається на увазі. Оці дві теореми формулюють відповідне твердження. У рівнобедреному трикутнику медіана, бісектриса і висота співпадають, якщо вони проведені з одної вершини А. Тобто, якщо ми провели медіану з вершини трикутника, то ця медіана виявиться і одночасно бісектрисою, і одночасно висотою. Зверніть увагу, що це стосується лише медіани, бісектриси чи висоти, яка проведена з головної вершини, з вершини рівнобедреного трикутника. Тобто вершини, яка відповідає рівним сторонам. Якщо ми проведемо медіани, бісектриси, висоти з інших вершин, то вони можуть не співпасти. Ну, причина того, що вони співпадають, дуже проста. Справа в тому, що оця лінія, яка є медіаною, бісектрисою, висотою, ділить рівнобедрений трикутник на дві однакові частинки. Оці два трикутнички, вони абсолютно однакові, тому ці лінії співпадають. Водночас оцю властивість співпадіння медіани, бісектриси і висоти можна використовувати і в зворотній бік. А саме, якщо нам відомо, що медіана і висота співпадають у якомусь трикутнику, то ми гарантовано знаємо, що цей трикутник рівнобедрений. Те саме можна сказати і про співпадіння інших двох з цих трьох відрізків. Ну, скажімо, якщо співпадають бісектриса і висота, чи медіана і висота. Якщо будь-які два з цих трьох відрізків у трикутнику співпали, то трикутник гарантовано рівнобедрений. Цю властивість можна використовувати для доведення того, що трикутник є рівнобедрений. Побачимо, як працюють ці дві теореми при розв'язанні задачі. У даній задачі ми маємо трикутник ABC, і за умовою задачі нам дали кут B. Крім цього, відомо, що точка М є серединою сторони BC. Ось позначені однакові відрізки. Ставиться питання знайти кут С, якщо пряма АМ перпендикулярна прямій БС. Скористаємося наведеними вище теоремами. Тут варто зауважити, що пряма АМ є висотою, бо вона проведена через вершину і перпендикулярна протилежній стороні. І одночасно вона є медіаною. Отже, відрізок АМ проходить через середину сторони BC. Таким чином, в цьому трикутнику відрізок АМ є одночасно висотою, бо є прямий кут, і медіаною, хоч нам про це безпосередньо і не сказали. А отже, ми можемо використати наведену тільки що теорему. У цьому трикутнику медіана співпадає з висотою. Це означає, що цей трикутник рівнобедрений. А саме, відрізок BA дорівнює відрізку АС. Медіана і висота, які співпали, проходять через вершину А. Якщо він рівнобедрений, то можна скористатися усіма перевагами рівнобедреного трикутника. Як ми знаємо, кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Але основа в даному випадку розташована під кутом. От так. Це основа BC. Один кут при основі кут B 70 градусів, тому другий кут C теж буде 70 градусів, бо кути при основі рівні. Оці дві сторони однакові. Сторона CA дорівнює стороні AC, сторона BC – це основа, і кути при основі однакові – це одна з головних властивостей рівнобедреного трикутника, як ви, сподіваюсь, пам'ятаєте. Таким чином, кут C дорівнює 70 градусів. Сьогодні на уроці ви познайомилися з основними властивостями медіани, бісектриси і висоти. Повторимо основні твердження, що стосуються цих відрізків. Основна властивість бісектриси. Бісектриса трикутника ділить сторону, до якої вона проведена, на відрізки, пропорційні прилеглим до них сторонам. Наступний факт. Медіани трикутника перетинаються в одній точці. Медіани трикутника точкою перетину діляться у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини трикутника. В одній точці перетинаються також і бісектриси, і висоти трикутника. Два наступних твердження стосуються рівнобедрених трикутників. А саме, у рівнобедреному трикутнику медіана, проведена до основи, є бісектрисою і висотою.
І останнє твердження дозволяє доводити той факт, що трикутник є рівнобедрений, спираючись на властивості медіан, бісектрис чи висот. Якщо в трикутнику з трьох відрізків – медіана, бісектриса чи висота – збігаються хоча б два, то такий трикутник є рівнобедреним. Розв'язуючи задачі зовнішнього незалежного оцінювання, ви необмінно зустрінетесь з одним з цих відрізків – чи медіаною, чи бісектрисою, чи висотою. А можливо, навіть з усіма. Я сподіваюся, що сьогоднішній урок допоможе вам розв'язати всі задачі, які вам зустрінуться. До зустрічі наступного разу!